депутата обласної ради сьомого скликання Колесника Валерія Вікторовича, голови постійної комісії обласної ради з питань промислової політики, підприємництва, енергетики та енергозбереження, транспорту та розвитку інфраструктури. Увільнивши від виконання обов'язків члена постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, регулювання комунальної власності, приватизації та капітального будівництва. Валерій Вікторович тут перед нами. Да. Ну, выносить надо, наверное, в зал. Нет, правильно, мне кажется, вот для нас, мне кажется, правильно говорить, как не выносить из зала, а лучше вносить. Я выносить. Да, выносите на рассмотрение. Руслан Анатольевич, вы? Утримались? Я много вопросов не голосовал, только последний заметил.